Тотальні знижки від Розпакуй ТВ. Домашня сукня Лілія. Усього від 299 гривень. Продумана конструкція на блискавці для вашого комфорту. Зручні бічні кишені і правильна довжина. Три забарвлення з освіжаючим принтом. М'ятне, бускове і синє. І дихаюча бавовняна фулікра. Чудово тягнеться, практично не мнеться і не боїться прання. Розміри від 46 до 62. Замовляйте домашню сукню Лілія. Усього від 299 гривень. Телефонуйте!